Доброго ранку. Сьогодні понеділок, 15 квітня. Служба новин Суспільного мовника «Поділяцентр» розпочинає інформаційний день та інформаційний тиждень. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка виявлено водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому за ніч поліцейські виявили 4 нетверезих. За кермом сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами інспектора, люди не травмувалися. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 49 випадків. На службу 102 за ніч надійшло 66 викликів. Більшість з них – скарги на порушення тиші, розпивання алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. Сьогодні вночі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 3 дітей – 2 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грамів. Два скульптори України – Сергій Кляпетура з Кам'янця-Подільського та Богдан Гладкий з Івано-Франківська – перебувають на відкритому чемпіонаті Литви з різьби пилами на дереві. Сергій Кляпетура, який надіслав нам ці фотографії, повідомив, в умовах змагань два завдання – створити за 2,5 дні дерев'яну скульптуру на вільну тему. Її треба випиляти пилою з дубової колоди завдовжки 2 метри. Ще одне завдання – створити такою ж технікою за годину часу міні-скульптуру. Нагадаю, минулого року кам'янець-подільський скульптор, член спілки художників України Сергій Кляпетура посів 3-те місце у відкритому чемпіонаті Литви з різьблення пилою. Дівчачий вечір, присвячений хіджабу, вперше відбувся в Хмельницькому. Про це розповіла організаторка заходу Мар'ям Мухамедова. За її словами, на дівчачий вечір запросили дівчат різного віросповідання та національностей. Участь у заході взяли 50 дівчат. Даний захід ми організували з метою, щоб показати, хто така насправді мусульманка, розвіяти стереотипи, які навіяні, мабуть, ще з Радянського Союзу, про те, що ми хочемо показати, що мусульманка – це вільна жінка, яка має право також на освіту, вона має право займатися діяльністю. Багато жінок, мусульманок задіяні в багатьох сферах суспільства, що вона не закрита, вона не сидить вдома, вона соціально активна. Захід буде проходити в такій вільній атмосфері. Ми розкажемо, хто така жінка-мусульманка, що для нас означає хіджаб. В нас будуть розіграші, також в нас є діти, які розкажуть, хто така мусульманка у віршах. Також гостей очікує фуршет. Учора в Хмельницькому відбулася перша зустріч другого кола чемпіонату України з футболу Ліги учасників АТО, в якій беруть участь 40 команд, поділені на 4 дивізіони. У дивізіоні «Центр» грає команда Хмельницького гарнізону «Поділля АТО», повідомляє її гравець Олександр Слободян. За його словами, 14 квітня його команда зустрічалася з прикордонником Могилів-Подільського та виграла з рахунком 3-0. За словами Олександра Слободяна, змагання влаштували для всіх, хто був в зоні операції об'єднаних сил, вміє грати в футбол, для відновлення психологічної рівноваги. Цей чемпіонат створений взагалі з метою реабілітації учасників АТО після бойових дій. І справедливий, так, він допомагає нам відновитися, війти в мирну колію життя. 9 юнацьких регбійних команд з України та Литви змагалися в Івано-Франківську. Там відбулися чемпіонат України серед команд Західної зони та Кубок Івано-Франківська. Хмельничани виступали 2 складами – Ю-12 та Ю-14, і обидві команди стали переможцями, повідомляє тренер клубу «Буревісний» Олександр Мігунов. За його словами, хмельницький гравець Максим Мельничук визнаний кращим гравцем змагань. Наш випуск на цьому завершено. Зараз час ранкової програми, а ми з вами зустрінемося о 8-й годині.